Указом президента України третя хвиля мобілізації в зону АТО має бути звільнена вже 30 вересня. Однак запитання, хто повинен прийти на заміну тим, які впродовж 14 місяців відстоюють суверенність та незалежність на сході нашої держави, досі залишається без відповіді. 90% лічного составу на сьогоднішній момент уволено, запас демобілізовано, прибуває нове поповнення. Всего прибыло менее 30% людей на замену. Командование части, я, мои займы, то же самое. Ждем, кто нас заменит. И сегодня уже 24 число, нас никто не меняет. Хотя, согласно указу президента Украины, в вересне должны быть все демобилизованы. Переважна частина із тих, хто нині служить в санроті, добровольці, які свідомо самі свого часу прийшли до воєнкоматів. Складається така ситуація, що лічний состав міняється, а такі посади, які потребують матеріально відповідальних ліц, серйозні, то ще поки без заміни. Відремонтовані автомобілі стоять опломбовані. На одного водія зараз по 2-3 автомобілі. Ті, які не використовуються, таким чином опломбовані. От пломби, бачите. Тобто, якщо постане питання про евакуацію цієї частини в разі якоїсь небезпеки, там зміни ситуації на фронті, не вистачає людей навіть для того, щоб забрати всю техніку. У них військова спеціальність водії, але вони не вміють їздити для того, щоб не зашкодити, не знищити техніку. Їх зробили з санітарами чи кухарями. Не всі прийняли машини, тому що вони не готові це зробити. Період відносного затишшя та доки командування санроти намагається достукатися у зачинені двері штабних кабінетів і додзвонитися до генералів, які відповідають за оновлення складу учасників АТО, бойовий дух хлопців та віру в те, що справа їхня не марна, підтримують щирі листи волонтерів і світлоносні малюнки української малечі. Велике дякую всім людям українським, які не були байдужі до хлопців, які знаходяться в АТО, за їхню підтримку. Велике дякую нашим діткам, які нам теж підтримували своїми малюнками, листами, які нам передавали волонтери. Знайомства із новою домівкою чекає Дембель. Знайшовши тут, у неспокійному Сватово на Луганщині свого захисника, тепер він із ним повсюдно. Хочеться сподіватися, що третя хвиля мобілізації для них таки закінчиться щасливо. Заберете з собою чи? Ну, звісно, я хочу кинути. А куди поїде? В Хмельницький. Прямо в Хмельницький чи в область? Ну, возле Чорний острів.